Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – люди з діабетом. З якими проблемами стикаються люди, хворі на діабет, і як їх вирішують, поговоримо сьогодні з нашою гостею. В студії Юлія Вітошинська, людина з діабетом, представниця громадської організації «Миколаївська-Одеська діабетична асоціація». Юлія, я вас вітаю в нашій студії. Я вас дякую. 11 серпня на вулиці Соборній відбулася акція на підтримку діабетиків першого типу, інсулінозалежних. Світлана Кльосова та Сергій Куропятник побували на акції. Давайте приєднаємось до них. Вісімнадцятирічний Денис Лівий рік тому дізнався, що хворий на діабет. Зараз хлопець змушений носити на руці спеціальний пристрій моніторингу, який вимірює рівень цукру у крові. Кожні 5 хвилин він мені на телефон показує, який в мене зараз цукор. І завдяки цьому я вже можу реагувати на його показник, або він вищий, або нижче. І вже з цього я розумію, що мені треба робити. Якщо слідкувати за діабетом, він взагалі не спричиняє перешкод. Головне просто за цим слідкувати. І ось саме через це ми зараз на акції, бо необхідно весь час слідкувати, як я вже казав, для цього потрібен або моніторинг, як у мене, або тест-смужки, але найкраще все ж таки моніторинг. Денис прийшов на акцію з родиною. Його мати Ольга Ліва пригадує, як дізналися про хворобу старшого сина. Дізналися рік тому, у березні він захворів, в 11 класі, перед початком ЗНО. Дізналися самі, побачили, що дитина худне, постійно п'є. Самі пішли, здали аналізи на рівень цукру і побачили, що вже цукор занадто великий. І звернулися у лікарню, і там вже нас госпіталізували. Постійно потрібен контроль за діабетом, тому постійно потрібні моніторинги, яких, на жаль, в Україні немає. Жоден моніторинг досі не сертифікований. Ми хочемо жити вільно і постійно кожні 5 хвилин спостерігати за тим, що відбувається з дитиною. Ініціював акцію миколаївець Олександр Мельник. Чоловік говорить, діабет – дороговартісна хвороба. Основна проблема зараз – це те, що не вистачає у нас тест-полосок, тест-смужок для вимірювання рівню цукру у крові. Нам на весь період, на весь рік нам видають лише 8 упаковок тест-смужок, а цих 8 упаковок вистачає лише на 2-3 місяці. І доводиться усім нам купувати смужки, шукати десь у аптеках, шукати в інтернеті, спілкуватися з усіма по Україні, щоб знайти десь подешевше, десь протерміновані смужки, щоб зекономити. Учасники акції мають на меті зробити фотозвернення до міської та обласної влади з проханням посприяти у рішенні проблем інсулінозалежних миколаївців. Ми запланували акцію сфотографуватися на фоні нашої стели «Я люблю Миколаїв» і зробити звернення до міської та обласної ради щодо нашої ситуації, що нам не вистачає препаратів, не вистачає фінансування нашої не організації, наших людей, не вистачає інсуліну. Долучилася до фотосесії родина Зюляєвих. У трирічної Катрусі 2 роки тому виявили діабет. Ольга Зюляєва розповіла, як хвороба змінила їхній спосіб життя. Другий рік вже в такому положенні, що нам потрібно постійно займатися цим контролем сахара, постійно контролювати її поведінку, її спосіб життя повністю змінився. Треба контролювати те, що вона їсть, як вона бігає, як часто там, що там серед ночі з цим цукром, постійно міряти, їздити, забирати інсуліни з лікарень, поліклініки, постійно проходити ці дослідження. Для того, щоб розвивався повноцінно ріст діабетик, потрібно не тільки інсулін, який держава видає безкоштовно поки що,
Але потрібні тест-полоски для контролю рівня цукру, глюкометри, потрібні оці проколювачі для пальців, потрібні змінні ланцети для пальців. Це все ми закупляємо за свій кошт. Учасники акції сфотографувалися на фоні фотозони «Я люблю Миколаїв». Планують змонтувати фотопрезентацію та надіслати її зі зверненням до місцевої та обласної влади, а згодом до президента України. Це тема дня, а тема нашого ефіру – люди з діабетом. Юлія, будь ласка, чому саме зараз була проведена така акція? Ну, напевно, тому що ситуація все стає дедалі гіршою, гіршою, ціни на наші засоби, які допомагають нам жити нормальним повноцінним життям, стають все більшими. Держава взагалі про нас забуває, весь час коштів не вистачає, навіть на саме на найнеобхідніше навіть не вистачає коштів. Якісь в рамки весь час заганяє і по результатам аналізів. Тому, напевно, це вже, знаєте, як позив душі, крик душі. Неможливо більше. А скажіть, будь ласка, чи проводились подібні акції раніше і які були наслідки? Акції саме із зверненням так. До адміністрації, так, здається, таких прям акцій не було раніше. Тому що раніше... Тобто це перша акція? Це вперше. Наскільки я пам'ятаю, це вперше. Раніше були інші норми і краще фінансування, скажімо так. Щось було трішечки легше нам. Чомусь. Забезпечення препаратами невилікованих хворих – це питання державного чи місцевого рівня? Раніше це було державного рівня. Держава повністю виплачувала нам кошти, не нам, так, а лікарням, кошти на закупівлю інсуліну. Чи закупляла ці? Це інсулін, так, препарат наш. Зараз вже стан декілька років тому держава прийняла інші для себе норми, і вони вирішили, що якийсь відсоток буде виплачувати держава, а більший відсоток буде виплачувати місцевий бюджет. І вийшло так, що місцевого бюджету коштів на це не було відкладено, і вони важко знаходяться. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Тобто зараз держава дуже маленький відсоток виплачує, це місцевий бюджет. Як саме держава підтримує інсулінозалежних людей та чи вистачає виділених грошей на необхідні препарати, дізнавались Вікторія Чернявська та Сергій Куроп'ятник. Будь ласка. За словами завідувачки ендокринологічного відділення Миколаївської обласної клінічної лікарні Наталі Ткаченко, цього року держава виділила менше грошей на закупівлю препарату. Нестачу покривають з місцевих бюджетів. На цей рік нам держава дала тільки 13 мільйонів, які ми використали ще в п'ятому місяці, а це вже пішли гроші нашого обласного бюджету. А в минулому році нам держава дала 18 мільйонів. В цьому році менше 13 мільйонів. А далі вже обласний бюджет шукає гроші, місцеві бюджети допомагають. Ну, таким чином разом і вирішимо цю проблему. Хоча й виникають проблеми із обсягами закупівлі препарату, але Наталя Ткаченко каже, інсуліном забезпечать всіх. Рік ще не закінчився, ще у нас є, як мінімум 3,5 місяці і треба забезпечувати хворих. Тобто це стоїть на контролі управління охорони здоров'я, вони постійно моніторять, яке йде забезпечення, скільки коштів використано, скільки хворих отримали, в якому районі, це дивляться в розрізі районів. І там, де йде нестача коштів, вирішується питання, як забезпечити. На сайті Міністерства охорони здоров'я зазначено, що у 2019 році на лікування хворих на діабет передбачено на 13% коштів менше від потреби. Законом України про Державний бюджет України на 2019 рік у складі видатків медичної субвенції передбачено обсяг цільових коштів для лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет у розмірі 841 мільйон 200 тисяч гривень, що на 129 мільйонів гривень менше від потреби. У МОЗ також нагадали, що видатки на надання медичної допомоги комунальним закладам охорони здоров'я мають бути передбачені у відповідних місцевих бюджетах. Юлія, будь ласка, чи відчули ви, що цього року державна підтримка людей з діабетом стала меншою?
Да, якраз це ми відчули. Тому саме і ось ця організація цієї акції, яка була ось неділю, сприяла цьому, що ми це дуже добре відчули. Ви знаєте, в нас просто наскільки стало це менше фінансування, наскільки ми стали залежні від лікарні, наприклад. Я не розумію, по-перше, чому так відбувається. Наприклад, в області Миколаївській інсулін більш-менш видається трішечки краще, ніж в місті Миколаєві, насправді. Там його більше. Людям його видають зазвичай на один місяць. Тобто людина приходить раз в місяць і їй видають на цілий місяць ось цю дозу інсуліну, яка потребує людини. Це в області. В області. В Миколаєві трішечки інша ситуація, скільки ось знайомих дуже багато і по різних районах міста, деякому взагалі не видали, сказали, немає в поліклініці, немає в аптеці, немає ось, нема бюджету. Просто пояснюю, нема бюджету, місто не виділило бюджет, не заплатило ось цим аптекам, які тримають наш інсулін в спеціальних холодильниках. Іншим відповідають ось таким, наприклад, як мені видають кожен раз на 2 тижні. Вибачте, це дуже важко. Маючи і роботу, і родину, не забувати кожні, і мати можливість, не просто забувати, мати можливість кожні 2 тижні їздити в лікарню. Так, ми всі не живемо поруч з лікарнею, треба потратити час, брати рецепт на інсулін і ще йти в аптеку. Кожні 2 тижні, це дуже мало. І хто ж сказав, що я повинна чітко війти в ці рамки, ось цю дозу на 2 тижні розділити собі. А можливо, я захворіла, і мої потреба моя в інсуліні стала набагато більшою. А можливо, в мене якась стресова ситуація, а можливо, я йду на якусь операцію, чи не дай Боже ще. А якщо я їду за кордон, і я знаю, що я в 2 тижні ніяк не віду так всі в часові ці рамки. Мені треба більше, мені ніхто його не видасть, нікого не цікавить, що потрібно вам. Ось так, як надали який, так ось наказ, от видають на 2 тижні, все, видають на 2 тижні. Ось в мене така ситуація. Деякому районі видають на місяць. Тому я, насправді, не тільки я, багато нас, ми всі не розуміємо, чому так, чому одним взагалі нічого не дали, і при тому, що деякі мають таку зверхність сказати, ну, йдіть купляйте, це потрібно вам. Відкупляйте. А за що купляти? Так, у нас вже всяке може бути, правда? Це що стосовно інсуліну. Без інсуліну ми не проживемо ні дня. Нормально, так? Це перше. По-друге, ви, напевно, запитали повністю про забезпечення всього, що нам потрібно. Ми ж не обходимося тільки інсуліном. Для повноцінного, нормального, здорового життя нам необхідно ще дуже багато інших розходних матеріалів. В першу чергу це ось ці тесмужки. В попередньому ролику було сказано, що є в дітей постійний моніторинг цукровий, але це дуже дорого. І в Україні з цим великі проблеми. Є тесмужки, є спеціальні апарати, які називаються глюкометри. Це для виміру цукру так ось, в цей же час, швидкий вимір. Тобто на протязі однієї хвилини ти вже знаєш свій цукор. Ось ці тесмужки держава ще дітям якийсь невеличкий відсоток видає, але це дуже мізерно. Це діти, вони ростуть, і це дуже мало. А дорослим взагалі нічого. І скільки я ось в себе в дорослому віці пам'ятаю, не одного разу такого не було, щоб держава видала якісь тесмужки. Хоча б якісь просрочені. Хоч якийсь час ними користатися. Тобто держава взагалі, окрім того, що вона видає інсулін, і то зараз великі проблеми з тим, що вона і видає інсулін, так якихось тесмужок взагалі мови не має. А щоб ви розуміли, тесмужки, пачечка ось цих смужок стоїть від 500 гривень на різні фірми приборів, так, різні прибори. Це сама мінімальна ціна, здається, на сьогоднішній день. І ось цієї однієї пачечки вистачає, ну ось якщо там 50 штук, ось мені її вистачає на 4-6 днів. Все. Тобто це і великі кошти. Держава про це взагалі не думає. Але тут інша ще є сторона ситуації, сторона з цієї ситуації. Держава виставила перед нами певні требування, скажімо так. Вимоги, так? Вимоги. Для того, щоб нам повністю безкоштовно видавали хороший, якісний інсулін, не тваринний інсулін, нам необхідно здавати кожні 3 місяці такий аналіз, який називається гліколізований гемоглобін. Ось ми здаємо його кожні 3 місяці за свій кошт в частній лабораторії. Це також не фіксується, да? Не поліклініка бере безкоштовно, не видаються кошти, ми йдемо за свій кошт. Коштує він від 200 гривень. Ну, і ще плюс, да, до цієї всієї суми. Він повинен бути не вище 7-5%.
Якщо він у вас вище, виходить за норми, ви повинні ще доплачувати за інсулін. І нікого не цікавить, що з вами трапилось, чого він вище. А як же він може бути нижче, якщо, наприклад, людині немає можливості купувати ось ці тест-полоски і контролювати свій рівень цукру близько 10 разів на день для нормального життя? Виходить ось таке замкнуте коло. Виходу нема. Держава забезпечує тільки інсуліном, і то в останній рік-півтори стало це жахливе забезпечення, тому що ти прив'язаний до лікарні став, а щось інше, що нам необхідно, взагалі цього не існує. А скажіть, будь ласка, як змінюється життя людини, яка захворіла на діабет? Життя змінюється кардинально, людина живе повністю новим життям, тому що вона повинна контролювати себе весь час. Вона закриває очі, лягає спати, вона повинна пам'ятати, що вона не людина вже приставна, людина з цукровим діабетом. Вона встає зранку, вона повинна пам'ятати, що в неї цукровий діабет. Вона повинна весь час контролювати рівень цукру, контролювати те, що вона їсть, не забувати пропускати їжу, тому що від цього також може погано бути. Колоти інсулін, бути напоготові, завжди мати з собою щось солодке, наприклад, якщо в тебе низький рівень цукру, так, в крові. Тобто змінюється кардинально життя людини. Розумієте, цукровий діабет, ми кажемо, це не захворювання, а спосіб життя. Так для цього способу життя треба мати великі можливості, щоб він був нормальний, щоб можна було прожити 40, 50, 60 років. Тому що в світі таке, це норма, там підтримують людей, так? В Україні цього, звичайно, немає. Тому життя змінюється кардинально. Особливо це стосується, напевно, дітей і їх сімей, мами, тати. Ось їм взагалі дуже важко, тому що вони повністю відповідають за дитину. Тобто не тільки наше життя змінюється, а й змінюється життя всіх, хто нас оточує. Ви розповідали нашим кореспондентам, що хворієте на діабет вже 20 років. Так. Скажіть, будь ласка, Юлія, як ви лікуєтесь і чи вистачає вам грошей на місяць для того, щоб підтримувати себе у відповідній формі? Ну, дивіться, в нашій країні кожен діабетик, за принципи, за правилами, повинен раз на рік, ну, обов'язково, деяким два рази, в кого є якісь вже ускладнення, лягати в лікарню. По-перше, там лікарню. Це що, коли ти лягаєш в лікарню, треба здати дуже багато аналізів. Так? В наших лікарнях зазвичай також вони не фінансуються повністю і реактивів на якісь певні аналізи нема. Це ти до частної лабораторії ти йдеш. Там дуже великі ціни. Лягаєш в лікарню, зрозуміло, що ти лікуєшся. Це і крапельниці, це і уколи, і ліки. Тобто це дуже велика сума. Це одне, так по сумі. Ось ти раз на рік лягаєш. Такого є ускладнення, ті лягають два рази на рік, звичайно. І щоденне, ну розумієте, тут головне не тільки ось як лікуєшся раз на рік, а кожен день підтримувати. Цукровий діабет, якщо у вас болять ноги на фоні цукрового діабету, ви не вилікуєте цю боль, так, що вона пов'язана. Ви можете тільки зменшити з допомогою якихось ліків ці відчуття неприємні. Так? Як можна, головне не допускати цих відчуттів, щоб цукор не їв твої судини, так, не роз'їдав їх. Треба кожного дня і вночі ставати, і зранку перед сніданком, і 2 години після сніданку, і перед тим, як виходиш на вулицю міряти цукор, і прийшла з вулиці, і перед обідом, і 2 години після обіду, і перед вечерею, і вночі стати 1-2 рази поміряти цукор. Тому ось лікування, воно не може сказати, що я лікуюсь 1 раз на рік. Я цілий рік, я з дня в день не забуваю, я не маю вихідного від свого захворювання. Навіть не маю години від свого захворювання, да, ось, відпочити не можу. Тому лікування, воно постійне. Це спосіб життя. Це мій спосіб життя. Без цього всього я не зможу прожити. А скажіть, будь ласка, якщо людина не слідкує за своїм здоров'ям, за рівнем цукру в крові, це може призвести до таких важких хвороб? І погіршення стану здоров'я? Це може призвести не до важких хвороб, це призводить до наслідків, які не можна повернути назад. Так, якби обернутись, час вже не вийде. І вилікувати нічого не вийде. Цукровий діабет – це дуже така, розумієте, хитра хвороба, вона пошкоджує майже все. Там, де є судини, а судини є в нас скрізь. Це і очі, це і нирки, і шлунок, і сосуди, так, і нижні кінцівки, верхні кінцівки, і серцево-судинна система – це повністю весь організм. Тому, якщо людина не слідкує,
А слідкувати дуже важко, особливо, напевно, людям, які вже пенсійного віку, тому що нема що, нема фінансового забезпечення, вона не може на свою пенсію все отримати. Тому, звичайно, в нашій країні дуже погана статистика, люди помирають від цукрового діабету, не від цукрового діабету, а від ускладнень, які вони, від наслідків, від ускладнень, так, які вони заробили на протязі часу своєї хвороби. Ну, ось так. В Україні немає сертифікованих моніторингів, які краще, ніж тест смужки. З чим це пов'язано? Згадувалось в першому відеосюжеті про моніторинги, що їх дуже мало і не вистачає на усіх. Їх не те, що дуже мало, їх немає. Взагалі немає. Дивіться, в нашій країні, чому ви мене запитали, чому їх немає, так? Чому? Так. Ну, по-перше, питання це взагалі не до мене, не до людей, а пов'язано з державою. Я вважаю, я знаю, що це дуже дорого. Це треба сертифікувати, так, щоб вони зайшли на нашу країну. Це дуже дорого, це нікому не потрібно, це не масово, що можна заробити на цьому великі гроші. Тому за це ніхто не візьметься. Я вважаю, що за це не візьметься ще дуже, досить довгий час, поки ми не вийдемо на інший рівень якийсь поваги, гуманності до людей з цукровим діабетом, тому що насправді, якщо у вас є моніторинг, ось цей, він, розумієте, він працює 24 години на добу. Це моніторинг, але коштує дуже великі гроші. Наприклад, слава, дякуючи Богу, у мене є інсулінова помпа і є також моніторинг, який йде з цією помпою. Тобто помпа прискує, вона працює по системі підшлункової залози, вона кожну годину вприскує певну дозу інсуліну, яка мені потребується на даний час. І під їжу я сама вираховую хлібні одиниці, тобто або хлібні одиниці, зараз вже яке бежу, це калорії, білки, вуглеводи вираховуються, і вводю ще скільки я з'їдаю. Тобто вона мені ще й підкалює, коли я вводю цю дозу інсуліну. На неї є моніторинг. Але справа в чому? Що цей моніторинг дуже дорого коштує. На 5 днів, скільки, Юлія? Зараз я скажу вам, це ось моєї, від моєї помпи, моніторинг не окремо, так, засіб, а ось він йде разом з нею, він окремо цепляється, так, але на 5 днів він коштує 1800 гривень. Це можливо? Це неможливо. Тому я майже, я не знаю людей, які ходять весь час моніторингом, тому що це неможливо. Ми ставимо коли моніторинг? По-перше, не ми ставимо, а у нас одиниці, хто має оці інсулінові помпи, так, в місті Миколаєві і в області, нас дуже мало, ми майже один одного знаємо, ми виручаємо, коли потрібно, бо держава нас не виручить в даному випадку. Ми ставимо коли? Коли якась тяжка ситуація, якісь стресові ситуації, коли йде людина на операцію, тому що це полегше, так, коли ти весь час бачиш рівень цукру, він не виходить за межі і операція приходить краще, так, загоюються рани швидше, немає ніяких там ускладень, таких, яких ми не можемо передбачити, так, дякую. Ось. А інші, є дуже багато іншої фірми моніторингів, їх просто не існує. І батьки, люди, вони просто, знаєте, як сказати, кожен виживає як може. Як це виходить? Дякуючи Богу, ми живемо в 21 столітті, у нас є соціальні мережі. І в соціальних мережах дуже багато груп, дуже багато різних організацій, які допомагають. Там в цих групах і організаціях люди хворіючі люди. І люди допомагають один одному. Розумієте, в когось є можливість дістати з-за кордону ось ці, так, ось ці непреривні моніторинги. Вони привозять, вони виручають один одного. Вони матеріально не збагатішують від цього, але вони розуміють. Кожна родина розуміє, що таке мати дитину з цукровим діабетом. Кожна мама розуміє, що якщо вона хворіє, мама хворіє на цукровий діабет, не є дитина, їй треба виростити цю дитину. Тому люди допомагають один одному. Але це люди, це вони по своїй волі. Це ніким не контролюється. І ці моніторинги в світі вже дуже-дуже давно, я не знаю, з яких років, напевно, ще з 8-го, 9-го, 2008-го, в світі це... Всі, ну, майже всі ними користуються. У нас людей дуже мало. Тому що просто неможливе фінансування, по-перше. По-друге, дістати ось ці моніторинги. А по-третє, ще й, напевно, дуже мало хто може допомогти з ними. Тому що якщо моя помпа, вона
інсулінова помпа, яка допомагає мені жити краще. Я трошки мені легше, рівень життя в мене полегшився, коли я її придбала. Якщо вона сертифікована і є лікарі, які можуть з нею працювати, допомогти мені налаштувати, да, в перший час, поки я не сама не зможу нею маніпулювати, то стосовно цих моніторингів, вони не сертифіковані і, звичайно, жоден лікар не проходить навчання. Як допомогти користуватися цим моніторингом? Вони, може, деякі мають російську мову, а дуже багато взагалі на англійській мові, на французькій, там, тобто там, де вони виробляються. Виробляють. Так. Так. Тому така проблема. А чому їх нема? Тому що це дорого, це не рентабельно їх сертифікувати. От, напевно, така. Я не бачу інших перешкод. І в мене залишається ще питання, адже часу у нас дуже мало. У 2017 році МОЗ запровадив електронний реєстр інсулінозалежних. Юлія, будь ласка, як змінився механізм забезпечення життєво важливими препаратами хворих на діабет після запровадження електронного реєстру і як отримати інсулін безкоштовно або з доплатою? Дуже коротко, будь ласка. Ви знаєте, ніяк. Ніяк? Ніяк. А що мені з того, що вони для себе, для нас ввели ось цю електронну реєстр? Якби вони зробили так, що я собі вдома зробила ось цей аналіз, гліцеризований гемоглобін, так, вимоги, по яким нам видають інсулін. Я його зробила. Я його, наприклад, сканувала, відправила туди їм цю базу, так, наприклад, ось, наприклад. І мені автоматично, я можу ось ці 3 місяці сама собі цей талон на інсулін друкувати, так, іти в аптеку. Тоді мені було б легше. Я б не була прив'язана до лікарні, я б це зробила собі вдома. Тому що, по суті, я приходжу тільки за ось цим талончиком, так, рецептом на інсулін. Так, цього не зробили. Тобто, по суті, повинно було, по ідеї, повинно було бути так, що я заходжу, набираю свій номер особисто, так, і можу роздрукувати. Нічого не змінилося. Так само приходжу в лікарню, так само записуюсь по телефону, півдня намагаюся зазвонити реєстратуру до лікарні, а запису немає на тиждень, через 2 тижні, а в мене інсулін закінчується. Це ваші проблеми. То якісь зміни, я думаю, ніхто з нас не відчув. Можливо, їм легше контролювати нас, так, розходи, а нам різниці немає ніяк. Тобто питання поки що залишається відкритим. Юлія Вишинська сьогодні була у нас в студії. Тема нашої програми була «Люди з діабетом», а на сьогодні все. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.